Вітаю! В ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. У цьому випуску дивіться про таке. Другу підозру на коронавірус на Тернопільщині не підтвердили. 20 волонтерів продають солодощі і квіти в Тернополі для збору коштів на лікування хлопчику, в якого рак. Тернопільська волейбольна команда «Галичанка» перемогла у 15-му турі чемпіонату України з волейболу серед команд жіночої суперліги. Другу підозру на коронавірус на Тернопільщині не підтвердили. Про це сьогодні розповів лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, у хворого грип типу Б. Це людина з одного з районів Тернопільської області. Вона була госпіталізована з підозрою в зв'язку з відповідною клінікою, відповідним анамнезом. І ще вчора о 22:10 були отримані результати, що це грип Б. Після проведення реакції полімеразно-ланцюгової на виявлення РНК вірусів грипу. І все, підозра знята. За словами Володимира Паничева, в діагностиці COVID-19 важливе значення має лабораторне дослідження, яке проводять за допомогою спеціальних тестів. Сьогодні тестів для виявлення коронавірусної інфекції в області немає. Тернопільська міська рада виділила 60 тисяч гривень на закупівлю такої тест-системи для діагностики коронавірусної інфекції, каже Володимир Паничев. За його словами, коли вона надійде до Тернополя, залежить від постачальника. На Тернопільщині жодного випадку коронавірусу не зафіксували, повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. За його словами, 1 березня у Тернополі медики виявили, запідозрили коронавірус у дворічної дитини. Цей діагноз не підтвердили, дитина хвора на грип Б. В Україні лабораторно підтвердили один випадок коронавірусу, захворів чоловік у Чернівцях. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. І згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сьогодні на 18-ту годину на коронавірус захворіли 102 471 особа. Від вірусу померли майже 3,5 тисячі осіб. Вилікувалися майже 50,5 тисяч людей. Восьмирічну дівчинку, яку сьогодні близько першої ночі поліцейські знайшли неподалік вулиці Золотогірської в Тернополі, відвезли до реабілітаційного центру для дітей. Про це повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, вночі патрульні отримали повідомлення про конфлікт на вулиці Золотогірській. Там інспектори побачили жінку та чоловіка, які разом вживали алкогольні напої. Жінка розповіла поліцейським, що з вечора не може знайти восьмирічну доньку. Патрульні оглянули її квартиру, дівчинки там не було. Дитину поліцейські знайшли на лавці неподалік будинку, каже Катерина Басалига. За її словами, вона була одягнена в брудний одяг, плакала, говорила, що мати її б'є та не годує, і просила не повертати її до батьків. Тернопільські патрульні зафіксували факт неналежного виконання батьківських обов'язків. Склали протокол за частиною 1 статті 184 Кодексу про адміністративні правопорушення. За це батьків можуть оштрафувати на суму від 750 гривень до 1700 гривень. Про це розповіла Катерина Басалига. Також про цю подію патрульні повідомили до відділу ювенальної превенції. Понад 20 волонтерів продають солодощі і квіти в Тернополі. Вони збирають кошти на лікування 14-літнього Артема Сілецького, у якого рак. Про це розповіла учасниця ярмарку Марія Рокицька, селище Дружба Теребовлянського району. Ярмарок діє біля пам'ятника Івану Франку. Протягом трьох днів близько 90 волонтерів сіл Микулинці, Струсів, Конопківка пекли солодощі, імбирні пряники, кекси, виготовляли сувенірні букети квітів. Кошти організатори ярмарку передадуть батькам хлопця. Дуже багато мамів долучилося, підтримало цю акцію. Дівчата сиділи, малювали до 6 години ранку, це все свіженьке. Кекси, пряники, все, що все ручної роботи свіженьке. Квіти живі так само дівчата нам дали. На лікування хлопця, який зараз перебуває в італійській клініці, потрібно 80 тисяч євро. Перший благодійний ярмарок, під час якого збирали кошти на лікування Артема Сілецького, відбувся 16 лютого, розповіла Марія Рокецька. 9 учасників молодіжного націоналістичного конгресу прямують на гору Говерло, щоб здійснити акцію «Заповіт». 7 з них – з Тернополя, про це розповів голова секретаріату організації Василь Капустинський. За його словами, ця акція приурочена до 206-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. Вийшли учасники о 9:30 села Кваси Закарпатської області. Вони прямують на гору Петрос, там переночують і підуть на Говерло. Василь Капустинський розповів, чому суть акції.
Слава Україні! Зараз ми, члени Тернопільського осередку молодіжного націоналістичного конгресу, здійснюємо наш традиційний, це вже 13-те, рейд заповіт. Його суть така символічна, це зачитування заповіту Кобзаря на всі чотири сторони світу. Це 9 хлопців та дівчат, не лише з Тернопільського осередку, але й кияни, львів'яни та наші друзі з Франківщини. Прямуємо на Говеру. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814-го в селі Моринці Черкаської області. Помер 10 березня 1861 року в Петербурзі. Його поховали на Смоленському кладовищі. За 58 днів 22 травня прах Шевченка перевезли в Україну. Перепоховали його на Чернечій горі біля Канева. Ольга Воробець – учасниця російсько-української війни, операторка, обчислювачка 44-ї окремої артилерійської бригади. Жінка розповіла нашим кореспондентам, чому обрала військову службу, як волонтерила та показала, як прикрасила військову частину. Це пропускний пункт військової частини А-32-15. В цій частині з 2016 року працює Ольга Воробець. Я займала спочатку посаду зв'язківця, тобто я була радіотелефоніст, ми передавали різні телеграми. Коли я вийшла в декрет, маю тепер доцю маленьку, тепер я повернулася знову у частину служити. І тепер я вже не зв'язківець, а сиджу на посаді оператор-обчислювач. Тобто я займаюся різними обчислюваннями, мені дає командир, я їх обчислюю, відповідно йому передаю. Військова показала своє робоче місце. Обчислювачу розрахувати ціль 103-я піхота. Х-85-187, 85-187. Розрахувати, доповісти контроль. Люс, прийняв. Контроль 1. Дальні до цілі. 23-44-0, 23-44-0. До ворот. Плюс правіше 0-29. Даний прилад, на якому я працюю, називається прилад управління вогнем. На ньому я вираховую дальність і напрямок цілі. Саме від цих обчислювань залежить чіткість попадання у ціль. Ольга – мати 3 дітей, у неї 2 синів і донька. Старшому сину Роману 14, він – бронзовий призер Європи та бронзовий призер світу з кікбоксингу. Меншому Назару 10, він теж займається кікбоксингом. Він – чемпіон України. Ользі 37, вона за освітою економістка. 7 років працювала бухгалтеркою, ще 3 – перукаркою. У 2016-му 2 місяці провела в зоні бойових дій в Луганській області. Вона розповіла, чому обрала військову службу. Не зразу я пішла служити, я спочатку була волонтером. Ми спочатку збирали якісь речі для наших хлопців, відправляли їжу, одяг ми відправляли. Також все, що вони потребували і давали якийсь запрос, ми отут все збирали, включаючи, що це було не тільки я, навіть мої дітки, ми стояли в магазинах з тими тілішками. І колись люди були дуже, так помагали, не так, як зараз трошки, вже трошки печальна ситуація. Потім ми також займалися тим, що ми розчищали територію старих закинутих дитячих таборів піонерських і з зони АТО привозили туди дітей. Ми там були ще й вожатими літом. І ми за тими дітками доглядали, приводили їх трошки до тями від тих обстрілів. Кожен день були якісь екскурсії. Ми їздили там замки Тернопільщини, потім якісь водопади. Ми їх возили на різні торгові центри розважальні. Тобто ми дітям показували, що життя все ж таки прекрасне. Пресофіцер бригади Юрій Кульпа каже, Оля розмалювала стіни двох їдалень частини. З Олею я знайомий ще з 2016 року. Можу сказати лише тільки позитивні відгуки, тому що людина справді світла, людина щира, людина віддана своїй справі. І незважаючи на військово-облікову спеціальність, яку вона зараз має у військовій частині, вона ще є обдарована творчо. Ольга Воробець показує свій малюнок в офіцерській їдальні. Каже, вирішила намалювати козаків і клена після того, як зробили ремонт. Запропоновані були намалювати козаки. З командиром було згоджено ця тематика, тому що все ж таки козацтво, військові, з чогось це починалися наші військові дії і захист нашої України. Тому були нанесені козаки, які відповідно харчуються. Також були намальовані ще картини в солдатську їдальню, де була така ідея розташувати різні головні прикраси різних міст. Тобто у нас служать солдати не тільки з Тернополя, вони є із заходу, із сходу, із півночі.
чи з півдня. І тому картини так розташовані, що коли приходять солдати на трапезу, то там є картини з їх рідного міста. Тобто є Чернігів, Херсон, Західна Україна, Східна Україна. Тобто ми об'єднали в одній столові всі картини нашого краю. Тобто кожен може прийти поїсти і пізнати свій рідний куточок. Сьогодні Ольгу Воробець нагородили за сумлінне виконання службових обов'язків. Грамоту вручив полковник Сергій Баранов. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільська волейбольна команда «Галичанка» перемогла у 15-му турі чемпіонату України з волейболу серед команд жіночої суперліги. Змагання відбулися в Тернополі, зіграли тернополянки з запорізькою «Орбітою». Як це було, дивіться далі у сюжеті. Команди грають у спорткомплексі Тернопільського економічного університету. Сьогодні їхній другий матч. «Галичанка» у червоній формі, «Орбіта» у блакитній. Після першої партії лідирують тернополянки. Суперниць вони обіграли з рахунком 25-16. З такою ж кількістю очок 25-16 «Галичанка» перемагає у другій партії. Зараз це триває, як я казав, попередній етап, тобто ще є три тури. І на основі закінчення попереднього етапу визначається фінальна четвірка. І тоді вже команди розподіляються згідно зайнятих місць по попередньому етапу. Взагалі будуть два тури в фінальному етапі, тобто команда, яка посяде перше-друге місце, приймає в себе два фінальних тури. В останній партії рахунок відкриває «Орбіта». Втім, до завершення лідирує «Галичанка» і у третій партії знову набирає 25 очок. У запорізької команди – 18. Відтак, з рахунком 3-0 перемогла тернопільська команда «Галичанка ТНЕУ». Ми дуже ретельно готувалися до цієї зустрічі, до цього поєдинку. Запоріжжя – дуже хороший колектив і, можна сказати, конкурент наш найближчий. І ми виконали всі завдання тренера. Ми зіграли намного ще хуже, ніж вчора. Ми зіграли набагато гірше, ніж вчора. У всіх елементах команда не показала того рівня, на який вона здатна. Звідси і різниця в рахунку. Є над чим працювати, особливо це характер. В спорті дуже важливий психологічний фактор. В спорті дуже важливий психологічний фактор. Анастасія Чичко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Перший матч із «Орбітою» у 15-му турі тернопільська команда зіграла вчора. Тоді «Галичанка» перемогла з рахунком 3-0. Ось кадри вчорашньої гри. Наступний матч тернопільські волейболістки зіграють в Луцьку з командою «Волинь». За словами головного тренера «Галичанки» Віктора Туркули, гра відбудеться 13 і 14 березня. Каже, зараз його команда на третьому місці турнірної таблиці і набрала 56 очок. У лідера спортивного клубу «Прометей» з Кам'янського – 79 очок. І на другому місці турнірної таблиці «Хімік» з Южного – у них 66 балів. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.